Отже, сьогодні трохи повторюємо для тих, у кого був курс комбінаторного аналізу, і трохи нової інформації для тих, у кого такого курсу не було. Отже, ми минулого разу десь на інтуїтивному рівні ввели поняття складності алгоритму, так? Воно може бути часова, може бути просторова, може бути інші варіанти, які ми не розглядали. От. І для цих складностей фактично нам потрібні певні оцінки, тому що визначати точні значення цих функцій зазвичай дуже складна і дуже часто непотрібна задача. А для того, щоб визначати оцінки, то нам треба певні методи. І одним з найпоширеніших методів є застосування асимптотичних наближень. Ну і це робиться мовою Семмель-Фелдау, які з'явились у вашому житті в першому курсі математичного аналізу, потім ми на комбінаторці дофігачили. Сьогодні ми будемо розглядати лише функції натурального аргументу, тобто в нас функції від n, де n натуральне число, і асимптотика буде лише у випадку, коли n прямує до нескінченності. Так, в математичному аналізі там може бути в околі довільної точки. Ось. Нагадую. Ми кажемо, що f є омаленьким від g. Якщо відношення f до g зростом n прямує до нуля. Тобто, людською мовою, функція g росте набагато швидше за функцію f. Настільки багато, що функцію f можна вважати знехтовно малою у порівнянні з функцією g. Ми кажемо, що f є овеликим від g. Якщо в нас існує така константа c, додатня, і існує таке натуральне число n0, то для довільного n, яке більше за n0, значення функції f обмежується значенням функції g, помноженим на цю константу. Ну і стандартне зауваження, коли мова йде про овелике, фактично тут немає ніякої асимптотики. Так? Є просто певне обмеження. От. У нас функція f і функція g можуть прямувати до чого завгодно, можуть ні до чого не прямувати. Ось. Але головне виконуватись це не. Значить, це позначення наприкінці 19 століття. Вигадали німецькі математики Пауль Бахман та Едмунд Ландау. Ось, вони пішли у народ, вони стали дуже поширеними. Зокрема, нотація за маленьким в математичному аналізі – це дуже зручна нотація. Так? Ось. Але дуже часто, коли мова зайшла вже про аналіз алгоритмів, ці оцінки через слово «велике» використовувались як точне значення. Так? Ось. Тобто, якщо f – це овелике від g, f веде себе приблизно як g. Але насправді точності тут нема, бо це лише оцінка зверху. І скажімо, у нас n це, також буде овелике від n тисяч, фактично, згідно цього визначення. От. І на цьому зауважив Дональд Кнут, власне. От, він дуже активно пропагував, що ці оцінки не можуть використовуватися для визначення точного характеру росту, а лише як оцінкове зверху. І він довизначив нотацію, тобто він запропонував ще три символи, які вже замикають систематизацію. Що він запропонував? Ми кажемо, що f є омега маленьке від g.
якщо відношення f до g прямує до нескінченності, при цьому ми не обумовлюємо до якої саме нескінченності, до плюс чи до мінус, це не важливо. Ось. Ну і цей символ, звісно, він обернений до цього символу. Якщо f омега маленький від g, то g о маленький від f. Так? Омега велика від G, якщо у нас існує така константа C і таке натуральне число N0, що для усіх N, які більше за N0, значення функції F обмежено знизу значенням функції G. Тобто, ну знов таки, це символ обернений до O великого. І він використовується як оцінка знизу. Тобто О велика – це оцінка зверху, омега велика – оцінка знизу. Для значень певної функції. І нарешті кажемо, що f є тета великий від g. Тоді та тільки тоді, коли існує дві константи c1, c1 і c2 більше 0, і таке натуральне число n0, що для довідного n, який більше за n0, значення функції f обмежується з двох боків. З одного боку g на c1, з іншого g на c2. Я спеціально пишу в такому вигляді, а не в вигляді дробів, щоб не панікувати, якщо g дорівнює нулю. Вже тета велика, ось вона визначає точний характер росту. Тобто функція f росте так само, як функція g. Так само швидко. В ідеалі функції f і g можуть бути еквівалентними. І це в тому випадку, коли відношення прямої до одиниці. Або, іншими словами, f від n дорівнює g від n і плюс щось знехтовно мале в порівнянні з g. До речі, скажімо, еквівалентність цих тверджень ви повинні вміти доводити просто так. Тому що якщо тобі потрібно порівняти конкретну функцію f із конкретною функцією g, а не g з f, наприклад, так? То тобі знадобиться омега маленька. Так, можеш не ставити речі. Ще раз кажу, в тебе є функція складності алгоритму, і є, скажімо, n в степені 100. І тобі не важливо, що n в степені 100 – це омега, ну, там, о маленький від складності алгоритму. Тобі складність алгоритму потрібно оцінити. Хорошо. Так, ми визначення згадали. Є певні нюанси у використанні цієї нотації. Я знову на них наголошу. Скажімо, якщо я пишу о маленький від g, то насправді це не одна функція. Це множина усіх функцій, які задовольняють наведені умови. Ось. І тому коректно писати, ну, взагалі кажучи, що f належить множині одинше. Але це коректно, але незручно. Зручніше писати рівно і використовувати якісь певні алгебраїчні перетворення, які також треба використовувати. Ну і пам'ятати, що не все можна писати, так? Тобто кожен раз, коли ви пишете, що f дорівнює o маленький від g, ну насправді це включено, так. Коли ви пишете просто o маленький від g,
Ну, щоб не казати, що це множина усіх функцій, які задовольняють умови маленького, вважається, що то просто є певний представник цієї множини, але невідомо, який саме. Так. Просто таке функція, тому чаще такому сімейству функцій. Як? Ну, конкретно цьому сімейству. Ну, але ми заздалегідь не знаємо, яка це функція. Так. Тому, скажімо, ми можемо писати, що в нас, скажімо, там, 2n квадрат – це великий від n квадрат, ну, більш-менш зрозуміло, так? Але ми не можемо писати, що o від n квадрат дорівнює 2n квадрат. Ось так писати не можна, тому що тут це ціле сімейство функцій, і тут, скажімо, 3n квадрат може обратися на 2n квадрат, так? Відповідно, ніякої рівності не буде. От. Що ще треба зауважити? Багатько було зауважень. Так, ну, головне ще пам'ятати, що оці символи то не є функції. І з ними не можна користуватися функціями. А, ну. А хто там дзвонив? Добре, добре. Так, дивіться, скажімо, якщо в мене є ось такий запис, сума k від 1 до n, і тут буде якесь тета від f, k. Так? І якщо в мене буде запис тета від f1, плюс тета від f2, плюс тета від fn. Так от, це різні речі. Тобто, якщо буду таке мене читати, то це різні речі, тому що ось в такому записі вважається, що ось ми один раз обрали представника сімейства тети і його у суму зафігачили. Так, то буде сума однієї тієї самої функції. Невідомо якої, але однієї. А тут, оскільки ці символи окремо стоять, то тут можуть бути різні функції. Тобто, ну, треба зважати на це, коли будете щось там писати або читати. Так? Тобто, тут є нюанси використання. Ще нюанс. Тут знову традиційний запис тета від одиниці, ну або там, частіше о великий від одиниці. Так? Ну, це некоректний запис, тому що незрозуміло, за якою змінною ви будете обчислювати асимптотику. Якщо змінна одна, ну, добре, зрозуміло. Але змінних може бути декілька. У вас може бути декілька параметрів алгоритму, за яким ви обчислюєте розкладність. Відповідно, той запис некоректний з формальної математичної точки зору. Але якщо писати більш коректно, ну, тета від n у нульовій степені, а ото є незручно. Тому просто домовили, що ось так писати, хоча і коректно, але можна не писати, а можна писати ось так і вважати, що то є константа. Просто якась константа, певним чином визначена. Ось. А якщо писати о маленькій від одиниці, то є просто нескінченно мала величина, у принципі, так? Перемагає формальність. Це функція чи константа? Функція, звісно. Ну, тета від одиниці – це певна функція, яка обмежена з одного боку одиницею помноженою на константу, з іншого боку одиницею помноженою на константу. Відповідно, це просто функція, що приймає обмежену кількість значень. Ну, вважається наразі, що так зручно позначати просто константи. Без уточнення, що то є там функція, яка може якось коливатися. Ось. А маленьке це те ж саме, це просто функція, яка прямує до нуля. Якась довільна функція, яка прямує до нуля. Нескінченно мало. Ось. Так.
Що нам ще треба сказати? У нас, якщо розглядати множину усіх функцій, які ми розглядаємо, то символи о маленькі та омега маленькі, вони утворюють строгі порядки на цих функціях. Так? І нам, в першу чергу, важливий порядок домінування. Так? G домінує над F, якщо F є маленьким від G. Чому нам це важливо? Тому що воно дозволяє класифікувати функції за швидкістю росту. От, і відносити певні функції до певного класу просто заздалегідь за певними дуже грубими оцінками. Якщо розглядати символи O велике та омега велике, то вони утворюють часткові порядки, не обов'язково ставі. У нас О велике відповідає за менше равно, а омега велике за більше равно, фактично. Так? Тобто, якщо F О велике від G, то G більше равно за F, а якщо омега велике, то менше равно за F. Ну, з точністю до константи, знов таки. Так? Нарешті, тета велике утворює відношення еквівалентності на функціях. Тобто, воно групує всі функції, які ростуть однаковим чином, у певний клас. Трохи згодом сформулюємо знов такі, які в нас є класи за складністю. Введемо ієрархію ще раз цих функцій за швидкістю росту. Ням? Так, згадав. Тепер декілька важливих тверджень, одне з яких ви повинні знати, а два, мабуть, що не знаєте. У мене сьогодні два семантичних шматка. Тобто цих тверджень, які в мене є, їх три, їх ще хвилин на 10. Так? Твердження. Перше. Якщо так виявилося, що існує границя відношення наших двох функцій за модулем, так? Де вся константа C не нуль і не нескінченність. Звідси випливає, що F є тета велике від G. Я знов таки наголошую на те, що O велике, омега велике і тета велике, вони не є асимптотичними визначеннями. Але якщо ось така асимптотика існує, то можна сказати, що воно одразу буде тета великим, тобто воно веде себе однаково за швидкістю росту. Ням? Пам'ятаєте, як доводити? Так, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає. Ганна Олексіївна розповідала, що якщо є границя якоїсь функції, що дорівнює це, то для довільного епсилон більше нуля. Так, існує таке n з нуликом, яке залежить лише від епсилон. Що для довільного n, яке більше або дорівнює за n нуль. Так, у нас що виконується? Пом-пом-пом-пом-пом. Оце відношення. Так, значить, ми розкриваємо модуль, одержуємо, що в нас значить, відношення буде обмежено з одного боку це плюс епсилон, з іншого боку це мінус епсилон.
Відповідно, якщо обрати епсилон менше за це, а воно в нас довільне, так? Ну, скажімо, менше за це, то буде обмеження з двох боків додатніми константами. А це, власне, є визначення дата великого. Ням? Добираємо довільне епсилон менше за це, у нас виконується ця нерівність. І звідси випливає, власне, що F є тета великий до чого. Це дуже зручна лема. Чому? Тому що, якщо нам потрібно порівняти дві функції за швидкістю росту, то перше, що треба зробити, це взяти відношення і обчислити границю. І якщо границя дорівнює нулю, то маленьке, якщо нескінченності, то омега маленьке. Якщо одиниці, то еквівалентність, якщо якогось іншому числу, то тета велике. Тобто ми константу вибираємо произвольно. Де? Ми спеціально беремо менше, менше це ж, тому що у нас це два повинні бути більше. Бачите, тут квантові загальності, так? Для довільного епсилон буде виконуватися ось така дорівність. Тому я обираю епсилон, яке буде менше за це. І ця нерівність буде виконуватися так. А на якому фоні ви обираєте це менше? Я не обираю це менше епсилон, я обираю епсилон менше це. Кожен. Тому що у вас може бути функція, яка є тетою від іншої функції, але там може не існувати наближення, так? Скажімо, n на синус m – це функція, яка не буде мати жодної границі по відношенню до n квадрат, скажімо. Ні, до n квадрат буде. Ну, до n, скажімо, так? Не буде. Але можна сказати, що то є тета, бо воно буде обмежене. Ну, ще раз, якщо у вас є... Ось такі дві функції. То їх відношення не прямує ні до чого. Бо їх відношення це синусам, і синусам буде шу-шу-шу-шу-шу. Але оскільки це множення на обмежену функцію, відповідно воно буде менше за n, більше за мінус m. Ось, і там можна підігнати ці константи, щоб, ну, скажімо, можна сказати, що воно його велике. Так? Що тети. Та з тети, мабуть, також. А, ні, з тетою, до речі. Їх, мені буде тета, тому що ми можемо... Тета не буде, бо можемо наблизити до нуля настільки, наскільки нам потрібно, так? Да. А у великому буде. Тобто зверху ми можемо обмежити ці діла. Ну, от, знову, є такі випадки. Ням? Яка не має нулі. Так? А на ній нуліває? Ні, вона не дорівнює нулю. Ну де ви бачите тотожність? Вона не має нулів. Коренів в неї нема. Якби я писав ось так, то так, це не тотожні нулі. Традиційна математична нотація. Так, що ми маємо? Що в нас існує така константа C, що взагалі для довільного натурального n значення функції n обмежується зверху значення функції g.
Тобто у визначенні О великого ця оцінка починається з якогось моменту. Так? Існує якесь одно, що починаючи з нього, вже обмежує рост F. Але насправді, якщо у нас таке є для функції натурального аргументу, то ми можемо використовувати це обмеження для будь-яких значень F. Тут нам ще треба один крок зробити, щоб... Тобто, згідно визначення, якщо у вас f – це O великий від g, то у вас існує таке n0, і існує така константа c1, що в нас f від n буде більше або дорівнювати... Так, що є менше. Менше або дорівнювати c1 на g для усіх n, які більше за n0. Згодні? Що в нас залишилось? Ну, ще значення одиниця, двійка, трійка, ля-ля-ля, n-1, ну, нехай n, так? Ну, і скінченна кількість. Скінченна? Тому нехай константа c2 дорівнює максимуму значень другу. F від, так, давайте краще, k на g від k, яка приймає значення 1, 2, n. Ну, відповідно на ці множені значень, f від n буде менше за c2 на g від n. Так? Ми оберемо в якості константи. Це максимально символ константи. А там как n0 точно приймає? Ну, k приймає значення n0? Ну, мені вон писати n0 мінус 1. Якщо ти включиш це значення до цієї множини, нічого не зміниться від цього, так? Тобто, обираючи цю константу, ви гарантуєте, що у вас оця нерівність буде виконуватись ось тут. Ну і ось тут. Тому що так ми обрали константу С2, так? Ну, знову таки, це працює лише для функції натурального аргументу, тому що те, що не входить в окол, в якому ви визначаєте О велике, тут є скінченне. Для функції дійсного аргументу, ну, так вже робити не можна, бо там нескінченна кількість, що в околі, що за околом. Ну, тут вже оце максимум може не існувати. Так? Ну і нам це, ну, чому зручне це твердження? Воно спрощує визначення О великого. Ну і фактично для омега великого і для тети можна сформулювати аналогічні твердження. Тобто у вас просто змінюється там знак нерівності, або константи підбираються трохи іншим чином, але твердження еквівалентні. Тобто для функції натурального аргументу можна спростити визначення цих символів. Ну а якщо ви можете щось спростити, то відповідно з ним краще працювати. Ну не буде, ми вже сказали. Воно знизу не обмежується. Ну воно обмежується нулем. А там повинна бути додатня константа. А ти значення синусу можеш спрямувати до нуля нескінченно близько. Ну так. Перший семестр. Довести, що синусу нема прикладу в границі. Хорошо, разом. Давайте потім. Трохи складна умова, але це дуже корисне твердження для подальших наших досліджень.
Лямбда – це один з цих символів. О велика, омега велика, бт, так? Нехай у нас функції f і g, які строго додатні. Не просто не нулю дорівнюють, а приймають лише додатні значення. І функція f є оце лямбда від g. Тобто або о великим, або омега великим, або тетою. Так? Для якоїсь функції h, яка приймає натуральне число і повертає натуральне число, визначимо f від r. Це буде просто сума ok від 1 до h від r, f маленький від k. А g від n, відповідно, така ж сума від 1 до h від n. G від n. Сформулюйте мені твердження. Інтуїція, вмикаємо. Ну, зрозуміло. Ясно. Твердження сформулюйте. Для строго додатніх функцій можна розглядати інтеграли, просто суми за певними значеннями, так? Ось. І виявляється, що ці суми будуть зберігати властивості, які в нас є, так? Так можна не буде доведені розписувати? З одного боку, ви повинні самі вже це робити, так? Якщо хтось не може, ось ми щойно довели, що в нас існує така константа, що завжди буде виконуватися ця нерівність, так? Тобто і для n дорівнює 1, і для n дорівнює 2, і для n дорівнює 3, і для n дорівнює 4, і для n дорівнює h від n. Так? Ну, берете, додаєте всі ці нерівності одна до одної, і тут буде сума всіх f, от менше це помножити на суму всіх g. А це є визначення O великого, так? Ну і так само працює для омега великого, так само працює для тета. Без цього твердження це твердження не доводиться, тому що, ну, згідно формального визначення, воно починає працювати лише для певних n0. Ну, а, ні, не можна. Ось. Ці n0 вони будуть різні для функції f і g. Так? А тут ми починаємо сумувати ще з першого значення, на перше значення там можливо все. Воно може бути меншим, більшим, яким завгодно. Так? Ну, у нас знов таки, такі речі виникають, коли у вас алгоритм викликає декілька підалгоритмів, скажімо, так, вам потрібно взяти сумарну складність. Так? Ось. Зрозуміло? Питання? Добре. Олексій.